питання Криму. Тому повертаємося тепер, чи можливо законопроект про автономний статус кримсько-татарського автономію в складі України. Можливо, більше того, вона можливо в контексті загальних змін в Конституцію в частині самоврядування. Тому що він абсолютно прекрасно розуміє, що він не зможе засунути в Конституцію особливий статус для ОРДЛО. Безпосередньо треба робити всеохоплюючу зміну безпосередньо територіального устрою, всеохоплюючу конституційну зміну спілкування регіонів з центром. І це може бути частиною, складовою частиною безпосередньо цієї реформи, тобто питання Криму. Але, знову ж таки, в мене є дуже великі передостороги, що це відбудеться. Навіть якщо він просто подасть законопроект конституційний в частині внесення змін, я не думаю, що за каденції Зеленського він буде прийнятий.